У Німеччині автомобіль в'їхав у натовп людей. Сталося все у місті Трір на заході країни. Щонайменше 4 людини загинули, 1,5 десятка травмовані, кілька у важкому стані. Серед постраждалих є діти, повідомила місцева поліція. Водія машини затримали. Це 51-річний місцевий житель. Обставини інциденту поки невідомі. Поліція перекрила рух центральними вулицями. Людей просять за можливості уникати цього району. За словами мера Тріра, напад був умисним, а водій може мати психічний.